Знову на роботу? Тобі ще не набридло? Зате стабільність. Я хочу спати. Я не хочу нікуди йти. Коли ти вже зробиш щось сміливе? О, що повеселилося? Ти що, дурний? Ти що, дурний? Так, дурний. Що ти робиш? Нас побачать. Цікавий факт. Вранці в подібних будинках з вікон дивиться приблизно 5 людей. Та зробивши щось сміливе за вас. Оце все. Це все твої комп'ютерні ігри. Ти ніколи не міг себе контролювати. В тебе весь час якісь проблеми. Бачила в тебе твоя мати. Угу. В тебе в голові бардак. Знаєш що? Я звалюю. Ходімо на атракціони. Я все дитинство про це мріяв. Що я плачу такі гроші? Начебто серйозний сервіс. Чому в салоні машини так натоплено? Ви ж повинні були лише масло поміняти. Давай ми вмажемо цим ключом об голову, так, щоб вщент розтрощити його череп. Є ще такі варіанти. Ти що, не роби цього. Все життя нам зламаєш. А ще поліція. Навіщо нам поліція? Так. А це 121 стаття Кримінального кодексу України. Строк позбавлення волі від 5 до 8 років. Ти просто слабак! А ти слабак! Я все життя йому це казав. Якби пішов на юридичний, не працював би у цій шарашці. Мати була б задоволена! Не справді. Міг би ти їздити на всіх цих машинах. А не ремонтувати їх. Від тебе навіть смердить мазутою. Ось, тримай. Не треба так казати. Він з дитинства дуже любить механіку. І він сам цього досяг. Слабак! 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 Ну і що ми будемо далі робити? Так, вибачте за незручності, ми все пропилососимо безкоштовно. Ну я же кажу, нормальний сервіс, я для себе ніколи гівно не обираю. Звичайно. Good afternoon. Good afternoon. I've brought the price list. There is your copy. I will tell you about all our services. And if you will have question, please ask. Of course, sure. Thank you.
Thank you for your time spent. Everything is understandable. I look forward to a great partnership. Glad to be useful for you. I'm looking forward working together. The show must go on. Де це мажорний? А він на метро не їздить. Я не розумію, де він живе. Що це за мороже? Що це за штука? Досить, замовкніть. Здається, у нас новенький. Бідний хлопець, вже тут півроку. А такий молодий. Catch me howling at the moon.